Свічки, квіти, музика, солодощі та трохи п'янких напоїв. В палаці Плотені на Ужгородщині в романтичній атмосфері відзначали День закоханих. Локацію для проведення заходу і, власне, тематику обрали недарма. Сьогодні було презентовано вечір кохання і коньяку, адже знаменитий закарпатський коньяк родився тут. А в родині Плотені, Нандор Плотені, побудував знаменитий завод, який потім став пращуром Ужгородського коньячного заводу. І ми сподіваємося, що традиції споживання дистилятів, таких як коньяк Бренді і Палац Плотені, будуть невід'ємною родзинкою у такому явищі, як туристичний шлях до Плотені. Відвідувачі дізналися більше про життя власників палацу, графів Плотені, а також про сам особняк, під які лише потреби його не використовували, і під приміщення для ФАПу, і для навчального закладу, і для потреб сільської ради, а в 2004 році його облаштували під Ужгородський районний центр дитячої творчості. Наразі будівля не в кращому стані, але є надія на її реставрацію. До речі, на вечорі провели невеликий аукціон, виручені кошти з якого підуть якраз на ці потреби. Аукціон – це був елемент сьогоднішнього заходу тільки для того, аби зібрати хоча б якісь кошти на допомогу розвитку цього туристичного маршруту, ну і, звісно, для того, аби привести до порядку частково якісь елементи цього палацу. Додамо, що окрім історичних фактів, життя відомих власників палацу, відвідувачі дізналися більше про культуру споживання благородних напоїв. Окрім них, всі охочі могли продегустувати кондитерські вироби, які виготовляють на Закарпатті. Це і крафтовий шоколад, і найрізноманітніші муси. Було цікаво, весело та смачно. А хто на вечір не потрапив, засмучуватися не варто. Найближчим часом вони мають стати традиційними. З весни, квітень, травень місяць залучати сюди туристичну групу. Тобто це вже буде сталий туристичний продукт, який буде влучати дегустацію, екскурсію та відчути себе справжнім вінорогом і тим, що виробляє коньяк. Більше про історію знаменитих Плотені та їхнього палацу розповімо у наших наступних випусках.